Вітаю у постійній рубриці «Про зірок». Про найцікавіші новини, шоу-бізу, концертні заходи, гучні сенсації та життя наших селебриті розкажу вам я, Катерина Фуглевич. Літо минуло, але так приємно згадувати про те, скільки ж концертних подій пройшло за останні 3 місяці. Спілкувалися з найвідомішими, талановитими артистами, режисерами, продюсерами та акторами. А ось завершив літньозіркову історію найочікуваніший концерт «Лайми Вайкули», який проходив біля самого моря на концертному майдані. Морвокзалу. Кожен з нас хоч раз чув пісні незрівнянної Лайми. Та ось подробиці її життя відомі не кожному. Про життєвий шлях та зіркові кроки артистки давайте дізнаємося. Лайма Вайкуле – народна артистка Латвійської республіки. Співачці 67 років. Її популярність та виразний стиль не згасають протягом багатьох років. Адже найкращі хіти у всі часи були яскравим акцентом на будь-якому творчому вечорі або концертному заході. В арсеналі Лайми Вайкуле 13 альбомів та 8 нагород. Свою кар'єру співачка розпочала ще в 70-х. Тоді вона співала у рок-гурті в ресторанах на курортах Чорного моря. Через яскраву подачу, тонкий стиль та легкий спів швидко стала популярною. Її образ сподобався відомому поету-пісняру Іллі Резніку, який запропонував Лаймі запис на радіо нової пісні «Нічне багаття». Тоді співачка потрапила не тільки в радіоефір, а в телепередачу «Пісня 86» у Вільнюсі. Того ж року вперше ми почули хіт на всі роки «Вернісаж», який артистка співає на кожному своєму концерті. А от щодо сімейного життя відомо, що зі своїм цивільним чоловіком Андрієм Латковським співачка познайомилася ще в 70-х. Про нього рідко говорять, як про музиканта або продюсера. В основному він згадується як чоловік Лайми Вайкуле. Але його це зовсім не ображає. Навпаки, він навіть пишається цим. Вважається, що саме завдяки йому співачка досягла таких висот. Адже його грамотне продюсування та корисні знайомства допомогли зробити з Лайми зірку. Співачка завжди відчувала його підтримку. Кар'єра для Лайми була сенсом її життя. Однак популярність відбилася на здоров'ї співачки. Дітей вона не народила, однак спроби завести дитину все ж були. Лайму Вайкуле легко впізнати за її хітами «Вернісаж», «Ще не вечір», «Скрипаль на даху», «Шерлок Холмс», «Я вийшла на Пікаділі», «Легкою джазовою ходою», «Я за тебе молюся» та іншими композиціями. Мало хто з сучасних артистів може конкурувати зі співачкою в екстравагантності та витонченості. Адже протягом кількох десятків років артистка знаходиться на вершині популярності. Вона постійно в роботі, записує нові пісні, бере участь в концертах і організовує власні фестивалі. А ось найбільше Лайма полюбляє своїх собак. Для співачки це все її життя та захоплення. Серед численних концертів вона знаходить час навіть на те, аби вигуляти домашніх песиків. Артистка й надалі дивує зірковими колабораціями. Цього разу Лайма вразила шанувальників спільною роботою з Дмитром Монатіком. Артистка не лише заспівала, а ще й затанцювала з яскравим співаком. У нас зараз прем'єра. Страшно волнуюсь. Наконец-то это происходит. Мы с Лаймой встретились вместе. Получается, видеоработу снимали отдельно? Да. А на лайв-перформанс сделали вместе. Вот так вот. Ура! Это круто, чуваки! Щодо сімейного життя та кохання, відомо, що співачка почала зустрічатися з Андрієм Латковським ще в 19 років. А секретом щасливого сімейного життя довжиною понад 40 років вважає терпіння і вміння вміло налаштувати чоловіка під себе. Лайма Вайкуле – справжня ікона стилю, її сміливі та оригінальні образи намагалися копіювати багато артистів поп-сцени. Та ось щодо секретів її гарного зовнішнього вигляду розказує, що робить уколи ботокса і не соромиться про це говорити. У свої 67 співачка в прекрасній формі, не проховує, що займається спортом, а ще не їсть солодкого і м'яса. Втім, секретом своєї молодості знаменитість вважає гармонійну атмосферу спокою вдома, любов до себе, а також вміння стежити за собою. Відомо, що латвійська співачка під час карантину перебувала у тривалій депресії, усього боялася, не знала, чи вакцинуватися, чи ні, але потім все ж зібралася і зробила укол, і можна сказати, повернулася
повернулася до життя. Почала гастролювати і навіть записала дует з Дмитром Монатіком на пісню «У ліфт» на вулиці Пікаділі. Тож і до Одеси співачка завітала з особливою концертною програмою, що викликало бурхливі емоції у шанувальників артистки. А от телеканалу «Одеса Лайв» вдалось потрапити як за лаштунки, так і відвідати довгоочікуваний концерт зірки. Пропоную переглянути, як це було. До Одеси завітала Лайма Вайкуле. Незважаючи на довгу творчу кар'єру, виконавиця досі не втрачає своєї актуальності та шарму. Її витончена манера вже давно стала візитною карткою артистки. Ніжна, тендітна, жіночна співачка завжди була поза часом і поза політичними течіями. Варто тільки згадати її ім'я, і тисячі шанувальників готові до зустрічі з неймовірною артисткою. За словами Лайми, наше місто займає в її серці особливе місце. Для мене найкраще – це люди. Ну, а тобі ось цей зал. Хоча і були оперні, різні зали були. Но останні 2 роки я тут. Цього разу концерт Лайми став заключним у цьому сезоні на літньому майданчику Морвокзалу. Артистка зізнається, це дуже значить, що співати в місті, де народився її близький друг Михайло Жванецький. У мене з господином Жванецьким зв'язано багато в цьому місті. І, може, тому на особливий. А що зв'язано з Маковим? Ну, просто ми з Мішою зустрічалися іменно в Одесі не раз. І, мені кажеться, дуже раді, що у вас такі люди. Атмосфера на сцені була настільки приємна, що багато прихильників наспівували давно знайомі хіти Раймонда Паулса. «Ще не вечір», «Скрипаль на даху», «Акапулько», «Чарлі». Майстерний вокал і харизма, перед якою неможливо стояти. Цей вечір поставив яскравий акорд на концертному сезоні Одеси. Чекаємо наступного року на неймовірних зірок і неповторну атмосферу на літньому майданчику Морвокзалу. Закриття концертної арени Морвокзалу було цьогоріч по-справжньому яскраве. Тож, поки ми продовжуємо слідкувати за всіма зірковими новинами нашого міста, нагадаю, що кожного четверга я буду розказувати вам про те, чим живе наше місто та які події та заходи стають гучними несподіванками. Зустрінемось!